304, кота не було, три на мене, кота там ще один вогонь. Другий, так. Так, ну у нас уже тут все готово. Не спеши. Ебать. Острел. Другий постріл. Да, то есть, что мы там ничего лишнего не нашли. Можете говорить. Стріли за день ви робите? Буває, що робимо. Буває, що 40 штук тільки зранку за пару часов випускаю. Буває по-різному. Буває, чергуємо, там, як в планові цілі, типу. От, буває, що інтенсивна робота. По-різному буває. Це залежить не від нас, це залежить від того, як там спереді хлопці там дискотеки устраивают, чи як сказати так. До бою! Старі були нормальні, зараз з цього місця, де ми стоїмо, ми набагато далі, ніж Бахмут, можемо стріляти навіть. Навіть звідси. Так. І стріляємо, так. Да. Да. Так що, ну, тут великий просто плюс, що у нас велика дальність стрільби. Дуже. Оце основне. Ну, це що стосується гармати. Плюс вона йде на автоматиці, розкладається, складається. Звісно, якщо ми підсовуємося вже навіть на таких машинах, там і хлопці так же само, артилерія, ну, вона ж ззаді стоїть. Якщо ми підходимо вже ближче, по-любому ми просуваємося. Це, тут немає навіть питань в цьому. І тим паче вагнерівці, вони вже відійшли, і зараз їхні ж війська, кого вони туди кидають? В основному такі ж самі мобілізовані, безопитні, ну, орки і сьорки. Вагнерівці відійшли, і там зараз, я думаю, ну, дай Бог, скоріше їх би там вже вигнать з нашої землі, звісно. Всі втомились.